10 років війни, мої спогади, мої моменти, мої герої. І навіть оце місце, це моє місце сили. Тому що це моя краївка, в якій ми сусідами повинні були переховуватися, якби до нас дійшли орки. Богу дякувати, не дійшли. Кілометрів 10-12 залишалося до нас. У мене була сайга, і з першого дня я став на блокпост. На наступний день ми розуміли, що бої точаться не на кільцевій Києва, я саме там стояв. Там я і познайомився з своїм таким першим героєм і бойовим побратимом, з Олегом Сінцовим. До сьогодні він залишається там доволі непублічною людиною. Він мій герой. Дякую йому за те, що він з нами. Уже 25-го числа я зрозумів, що з мене користі на тому блокпосту небагато. Я почав волонтерити. Перш за все запустив СТО, вийшов перший механік, і ми почали ремонтувати. Ремонтувати всім підряд, безкоштовно. І також я годував хлопців. 14-й рік мені дав певні знання, я вже розумів, що потрібно. Вологі серветки, шкарпетки. Я вже з 25-го роздавав хлопцям продукти і все найнеобхідніше. Далі знайомство з піонщиками. Піонщики – це саме ті, хто тримали оцю навалу колон. Вони навалювали оркам. Я пам'ятаю, як ми їм ноги мили перекисем, тому що вони по 4 дня не знімали взуття, і там вони такі були всі в крові, в волдирях. Ми їх годували. І годували потім ресторани, тому що розуміли, що вони боронять наш край. Потім багато-багато така череда подій, надзвичайно велика кількість героїчних людей, які тут залишились в Києві. Формування добровольчого батальйону, учасником якого я був формально до ще кінця минулого року, 23-го. Також визволення Києва, це дуже швидко наступило, буквально через місяць, аджим першої техніки оркської, її відновлення. Тоді це були гради. Потім поїздки вже на схід. Я багато людей, з ким я познайомився за війну. Є така дуже неоднозначна особистість, чогось для суспільства, але однозначна для мене. Це Олег Вінник. Моє перше знайомство з ним було з тим, що він купив власним коштом і передав військовим. Це був автомобіль для вивозу тіл наших загиблих. Після цього я з ним познайомився особисто. Я їздив до нього в Німеччину, він купляв надзвичайно велику кількість автомобілів, їх було десятки. Я про це знаю, він не дозволяє про це говорити. Але я колись йому казав, я скажу про це, незважаючи на хейт твою сторону. Саме другий мобільний шевномонтаж був повністю профінансований за його рахунок. Він, як пам'ятаю, як сьогодні, дав 8,5 тисячі євро. Він до сьогоднішнього дня працює на сході і вже відкрутив десятки тисяч коліс. І я можу йому гордо при всіх от подякувати за те, що він тоді був з нами. Зараз, я думаю, якщо до нього також звертаються, і зараз, напевно, не відказує. До речі, от як ви відноситесь зараз до Винника, от не чуючи того, що я вам говорю, не бачачи оцих відео? Забираємо нашого коня, вовчицю забираємо. Так. А далі понеслось. Від літа 22-го я познайомився з надзвичайно великою кількістю людей. Народні депутати, які не втекли. Так, такі були. Це були мери міст, які залишились на місці. Я знаю самих потужних волонтерів. Їх багато залишились одні й ті ж самі, багато хто здувся, як кажуть, нема вже тих об'ємів. Ну от ми самі бачимо по собі, ми перестали ремонтувати автомобілі, нас лише вистачає на покупку шин і підтримання наших мобільних шиномонтажів. Щоправда, їх вже скоро буде 8. Моє волонтерство – це десятки тисяч автомобілів, які отримали безкоштовні послуги шиномонтажа на фронті. Це тисячі відремонтованих автомобілів, десятки переданих автомобілів, дуже багато корисних знайомств. Мені до сьогоднішнього дня просто пишуть там, а скажіть, де купити це, хоча би купити, якщо не можете подарувати. Але давайте, що там згадувати. Ось вам баночка, насипте хоч по 100 гривень. Це Герой України попросив. Ми недавно з ним зняли інтерв'ю, і саме під час цього інтерв'ю ми будемо збирати на цю банку. Йому потрібні реби, йому потрібні наземні дрони. Давайте, щоб я вас не шукав, щоб ви мали що своїм дітям розказати. Слава Україні! 2 роки нашої стійкості. Разом до перемоги!